В області триває масштабний ремонт маршруту М25 КПП Соломоново – Велика Добронь – Яноші. Про це інформують ВОДА. Дорогу міжнародного значення відновлюють комплексно та якісно. Влаштовують нове дорожнє покриття, ремонтують 6 мостів та найдовший шляхопровід регіону. Ремонтні роботи в селі Батрать Берегівського району вже на фінішній прямій. Загалом ремонт цієї ділянки автошляху планують завершити до кінця вересня. Так, маршрут М25 має важливе стратегічне значення, адже з'єднує два райони області. Веде до українсько-угорського кордону і включає під'їзд до КПП Косино. Понад 39 кілометрів автошляху відновлюють саме завдяки президентському проєкту Володимира Зеленського «Велике будівництво».